Про головний біль. Значить, підхід такий. Якщо це у людини сталося різко, до цього не боліла ніколи голова, і різко почала боліти голова, і больовий синдром дуже виражений, то це може бути симптомом якогось гострого стану. Не потрібно обезболювати, а потрібно йти до лікаря. Що стосується хронічних головних болей, якщо людина знає, що от неї вже там протягом декількох місяців, року і років головний біль часто буває, то звісно, що це інше захворювання, це є якесь проявом теж, знову ж таки, якогось хронічного захворювання. Тут можна вже застосовувати різні рекомендації, як зняти головний біль, в тому числі і точковий масаж. Ми шукаємо тут точки. Буде одна із ефективних точок – це точка, яка знаходиться на відстані одного пальцю від краю ока. Ви тут побачите заглиблення, тобто її масажуєте. Також дуже хороша точка, теж відступаємо один палець від надбрівної дуги і напроти зрачків. Теж ви тут відчуєте заглиблення і досить вони чутливі. Також можна масажувати точки ззаді на шиї. Вони, як їх знайти, покласти руку отак, і палець великий встане в таке заглиблення. Теж дуже ефективний масаж цих точок. Все це точки меридіану жовчного міхура, який проходить по боковим поверхням голови і дуже ефективно при головних болях, які мають якусь локалізацію справа, зліва, спереду, ззаді. Це говорить про те, що, скоріше всього, біль пов'язаний з меридіаном жовчного міхура. А чому з жовчним міхуром? Це, до речі, дуже часта причина. В європейській медицині таке захворювання називається мігрень. А в китайській медицині це пояснює, тому що печінка, жовчний міхур – це перші органи, які реагують на стрес. А оскільки хронічний стрес – це проблема сучасного світу, якраз і все відбувається на рівні жовчного міхура, меридіану жовчного міхура. Є багато інших болей, які рідше зустрічаються в практиці, ну, теж зустрічаються, вони пов'язані із малим кількості крові, із тиском, і багато-багато, відповідно, треба йти до лікаря, і він проводить діагностику. Якщо ми говоримо про лікаря китайської медицини, то теж є багато захворювань, які приводять до головних болей. Ну, саме часта причина, я вже її назвав, тому, я думаю, багатьом це стане в пригоді.